Ради вас вітати, шановні брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. У книзі чисел народ Ізраїлю, позбавлений терпіння, через важкі обставини в пустелі, нарікав на Бога і Мойсея. За що Бог наклав на них вирок? Змії почали жаліти людей. Господь же сказав Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині». Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити. Ця історія заслуговує на особливу увагу, оскільки Іоанн описав її як прообраз Христа і Ісуса. В книзі чисел, 21 розділ, 4 та 5 вірші, написано: «В дорозі народ виявив малодушність. Люди почали нарікати на Бога і Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам». Після цих слів змії наповнили ізраїльський стан. Вони вповзлали в намети та жалили народ. Люди усвідомили свою провину та прийшли до Мойсея з покаянням. Мойсей же підніс мідного змія на жердині, і кожен, хто дивився на нього з вірою, отримував повне зцілення від укусів. Ми ж сьогодні дивимося на Ісуса Христа, який взяв на себе всі наші недуги та хвороби. І за його обітниці ми віримо, що ранами його ми зцілюємося. Амінь.